Планета кіно. Це щось. Цікава ти людина, Скотланд. Ти один з месників. Ти маєш дочку. Але багато часу втратив, як і я. Допоможемо один одному. Хто ти такий? Я той, хто може дати тобі те, що ти хочеш. І що ж це? Час. Він здатний переписати буття і знищити часові межі. Не довіряйте йому. Та чхати, хто цей катер. Я стільки втратив. Тату! Він дасть нам другий шанс. Дозволь, я поясню. Дай те, що мені треба. Інакше те, що визвете життя, скінчиться. Це я в усьому вина. Не треба їй на це дивитися. А як же угода? Думав, переможеш? Це не обов'язково. Ми обидва повинні програти. Мені шкода, Кейсі!